У студії «Время новостей Донбасу» Сергій Грунов. Вітаю. Сьогодні у випуску. Інвестиції в майбутнє. Гроші, витрачені на освіту дітей, держава частково поверне. На яку суму можна розраховувати та як її отримати? Заберуть за борги. Ті, хто витрачає державні кошти не за призначенням, ризикують залишитися без субсидії. Чи буде шанс відновити виплати? Дорога на той світ. У громадському транспорті помирають пасажири. Швидка до них не встигає. Як діяти водію та людям навколо, аби допомогти? Необроблених бюлетенів менше відсотка. Центральна виборча комісія завершує підрахунок голосів. Лідери перегонів, які, ймовірно, позмагаються за президентське крісло у другому турі, лишилися незмінними. Попереду Володимир Зеленський. За нього голоси віддали понад 30% виборців. На другому місці Петро Порошенко. На його користь трохи менше 16% бюлетенів. Померли в дорозі в Маріуполі в громадському транспорті у пенсіонерів не витримує серце. За місяць два випадки. Медики врятувати пасажирів не встигли, а водій і кондуктор допомогти не змогли. Як діяти в таких ситуаціях та що робити, поки їде швидка, з'ясовувала Валентина Чурікова. Раптовий напад минулого місяця. В маріупольських трамваях померли двоє пенсіонерів. Містяни розповідають, іноді без допомоги медиків до місця призначення не доїдеш. Це знання втрачаю, да. Душно буває в деяких транспортах. Ну, різке зупинення автобуса, також травма може бути. Ну, різні бувають випадки. Пенсіонерка Валентина Васильівна запевняє, коли не здужає, на допомогу не чекає, бо носить з собою маленьку аптечку. Обов'язково. У сумці завжди. Таблеточки, все як положено. Фахівці стверджують, допомагати пасажирам мають водії та кондуктори. Валерій вже 10 років керує тролейбусом. Згадує, як вперше рятував людину. Помагав, як він там був випадок, що чоловік упав в салоні, признаки епілепсії. Ну, голову на бок положили, просто водою там обтерли, визвали скору. А ще в транспорті є аптечка. Оновлюють її щомісяця, запевняє водій. В аптечці бінт, там такое, цитрамон, нашатирний спирт, жгут. За словами медиків, в аптечці мають бути перев'язувальні матеріали, перекис водню та нашатир. Із таблеток тільки нітрогліцерин від болю в серці. Человек потерял сознание, положить на бок, уложить его так, чтобы он не лежал на спине, запрокинув голову. Согласно закону України об екстреній медицинской помощи, всі люди, всі должны обладать навыками оказания домедицинской помощи. Екіпажі це вміють, запевняють у трамвайно-тролейбусному управлінні. Надавати домедичну допомогу працівників навчають перед першим рейсом. А також ежеквартально проводяться інструктажі, в тому числі і по вопросам оказання першої медичної допомоги. К сожалению, це є наш контингент наших пасажирів. Достатньо пожилий, тому такі випадки бувають. Лікарі ж наголошують, головне – не залишати людину на самоті, поки не переконаєтеся, що вона в безпеці. Валентина Чурікова, Кирило Піхно, телеканал «Донбас». Загинув у полум'ї. В Маріуполі у приватному будинку згорів чоловік. Займання сталося через коротке замикання настінного обігрівача картини, пояснюють рятувальники. На місце виїхали три машини, з вогнем боролися 9 пожежників, без домівки та хазяїна лишився старий пес. Вийшла я, ворота відкрила, дім вже полихав повністю. З окон, завсюди і все. І він вже згорів. Там вже був мертвий. Услышали дим вчора вечором. Сразу же вызвали пожарных первым делом и, конечно же, отправились, думали, кого-то все-таки успеем спасти, выломали дверь, но оказалось уже поздно. Було знайдено труп мужчини 66-го року народження. По ліквідації було обслідувано приміщення будинку, інших постраждалих немає. Площа пожежі відбулася в середині приміщення, на площі
25 метрів квадратних. Ліквідація пожежі відбулася в 22:02. Чверть тіла в опіках у Мирнограді. Восьмимісячне немовля залізло у ванну з окропом. Батьки негайно викликали медиків. І зараз дитина в реанімації. Правоохоронці порушили кримінальну справу. Більше про цю та інші новини читайте на сайті dnews.dn.ua. Перші підсумки монетизації. Отримувачі субсидії почали сплачувати за комунальні послуги самостійно. Частині грошей надійшли готівкою, іншим – на банківську картку. Тих, хто кошти отримав, а комірне не сплатив, каратимуть. Як дізнавалися наші кореспонденти? Пані Ольга субсидії отримала разом із пенсією. Каже, за комунальні послуги вже розплатилася, боргів немає. Іду платю в банк, да по книжечці йду платити в банк. О. А тоді як пенсія 14 числа, ото заразом там і субсидії, і пенсію видають. В январі місяці не обращались? Проїдати субсидію не можна, кажуть у соцзахисті, бо є можливість втратити її. Ті, хто за комірне не платитиме більше місяця, поновити допомогу зможуть тільки у наступному опалювальному сезоні. Якщо ви отримали готівку або безготівкову виплату субсидії, наявність боргу не допускається. Лише сума до 340 гривень. Списки боржників соцслужбам передають комунальники. Проте вже наступного місяця без субсидії залишаться всі отримувачі. Щоб її поновити, треба знову подати документи до управління соціального захисту. В травні всім отримувачам субсидій з 1-го числа буде припинена дія раніше призначених субсидій. Автоматом не буде зроблено жодної особі перерахунку. Цьогоріч без допомоги лишився Сергій Павлович. У субсидії йому відмовили, бо сукупні доходи родини перевищили дозволений розмір. Тож довелося на всьому економити, скажеться чоловік. У мене отопительний котел індивідуальний, тому я економлю, укриваюся, грілки ложу, щоб тепліше було, з цілею того, щоб зекономити газ. Загалом у Покровську субсидії отримують понад 9 тисяч людей. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». На фронті майже два десятка обстрілів, повідомив штаб об'єднаних сил. Трьох військових поранено. На Луганщині проти наших захисників застосували заборонену Мінськом зброю. З мінометів били по Кримському, Новолуганському, Золотому 4 і Зайцевому. На Донеччині населені пункти опинилися під вогнем стрілецької зброї та протитанкових гранатометів. У противника двоє загиблих і шість поранених. Окрім того, розвідка повідомила про знищену ворожу БМП. Вони спали на підлозі в нелюдських умовах. Повернувшись до прифронтової Бахмутки, родина Пижових ледь вижила. Людмила із двома дітьми лишилася в зоні бойових дій, без майна та засобів до існування. Як одинока мати долає труднощі, дивіться у сюжеті. Початку війни лінія розмежування поділила Бахмутку на дві частини. На непідконтрольній стороні залишилися бібліотека, поселковий совет, больниця, школа, магазини. У селищі десятки зруйнованих домівок, у сотень місцевих жителів скалічені долі. Ми навіть не звертаємо увагу, що тут стріляють, так як нормально вже. Сім'я Пижових мешкає в цій двоповерхівці. На час запеклих боїв із селища виїздили, а коли повернулися, мало не знепритомніли від побаченого. Стара хата була, все оборвана була, всі були оборвані. Ну так от ми і жили. У нас не було ніде спати, нічого не було, просто стіни. Облаштовуватися довелося з нуля. Меблі, речі, іграшки дівчаткам дали сусіди. Розтрощені вікна досі затягнуто плівкою та ковдрами. Це пулі шальні позалітали к нам. Від пережитого 15-річна Аня досі не може оговтатися. Прятатися в підвалі вночі. Ти от біжиш сонний, от куди ти от біжиш, ти і не розумієш, що тобі от швидше. Дівчина намагається добре вчитися, проте на домашнє завдання замало часу. Я два години добирається до школи. Чи не найгострішою проблемою у Бахмуті залишається нестача питної води. Її привозять один раз на тиждень. Вона як кофе з молоком. Алібастр, гліна там. А чого
Ще одна проблема – продукти. Приїзд волонтерів фонду Ріната Ахметова для місцевого населення – велика подія. Ну-ка, хлібушек буде мама печ, да? Фонд Ахметова надає допомогу мирним жителям Донбасу вже 4,5 роки. К нам не заїжджають сюди волонтери, тільки Рінат Ахметов. Огромне йому спасибо за те, що підтримує такі поселки, як наш. За весь час роботи видано більш ніж 12 мільйонів наборів виживання. Врятовано понад мільйон життів. Рінату Ахметову спасибо огромніше, що нам так от все допомагає вже скільки років. Людмила не втрачає надії, що найважче вже позаду, і дітей очікує мирне майбутнє. Оксана Корчма, Ростислав Сисой, Володимир Конопля для телеканалу «Донбас». Податкова платить за майбутнє ваших дітей. Тепер держава частково відшкодує батькам витрати на додаткові заняття для малечі. Як скористатися такою можливістю та на яку компенсацію можна розраховувати, знає Максим Чумак. Олена – мати студента. Каже, про податкову знижку знає давно та користується нею. Одержані гроші варто вкладати в подальший розвиток, вважає жінка. Син учился по контракту, а не на бюджете, поэтому часть средств, затраченных на обучение, нам возвращало государство. Те деньги, которые будут возвращены, можно их использовать на какие-то другие кружки, обучающие. Держава поверне близько 18% від витраченої суми. Раніше на це розраховували лише студенти технікумів і вишів. Тепер у межах програми «Чужих дітей не буває» до переліку додано дошкільну, шкільну та позашкільну освіту. Олександра отримувала відшкодування, коли вчилася сама. Тепер до школи готується її син Влад. Хлопчик займається в центрі розвитку. Це коштує 4 тисячі гривень за рік. Тож жінка має право приблизно на 800 гривень компенсації. Можна її потратити на ту ж, скажімо так, обувь весінню, да, або щось незаплановане, допустимо, вот, на ті ж розвлечення для дитини, ігрушки. У музичних школах, палацах культури та інших закладах естетичного виховання про нововведення знають і вже готові укладати договори на отримання освітніх послуг. С 1 января 2019 года все родители, чьи дети посещают наши школы, могут и должны, в принципе, собирать все эти квитанции, которые они, по которым производят оплату, и в конце года имеют право на частичный возврат стоимости оплаты, стоимости за обучение. З цими документами батьки можуть звернутися до фіскальної служби та за умови, що офіційно працевлаштовані. Нужно подать декларацию о доходах, приложить справки, подтверждающие доходы, договорчик, квитанции, либо платежные поручения, подтверждающие данные затраты, паспорт, номер человека, который подает декларацию, и документы, подтверждающие первую степень родства, если затраты были по ребенку. Податкову знижку може оформити лише один з батьків. Спеціалісти радять це зробити тому, в кого зарплата більша, бо це вплине на відсоток відшкодування. Максим Чумак, Артем Карабецький, Сергій Чекригін, телеканал «Донбас». Стипендії не лише студентам. Видатна молодь отримує від влади Мирнограда фінансове заохочення. Сьогодні зустрілися із міським головою, звітували, на що витрачають допомогу та ділилися планами. Розмову чули мої колеги. На базі молодіжної платформи «Рух» на зустрічі з очільником міста 15 хлопців і дівчат – стипендіатів Мирноградської міської ради. Серед них – учні загальноосвітніх закладів, студенти вишів і молодь, яка працює. Їх об'єднують видатні досягнення. Я займаюся пауерліфтингом, є майстером спорту, призер минулого року чемпіонату України. В даний момент я є учеником Малоакадемії наук України. Я є неоднократно призерами вокальних конкурсів, також і мої дітки теж привозять, займають призові місця. Я абсолютно чемпіонка України, призер чемпіонату світу і Європи, майстер спорту по спортивній аеробіці. Проекти, перемоги, плани. Міський голова очолює дискусію, цікавиться, на що витрачають стипендію, обговорює нагальні проблеми міста та викликає юнаків на відверту розмову про їх майбутнє. То, що робите ви, благодаря цьому знають наш город далеко за пределами і області, і України в цілому.
Стипендіальних програм у Морногороді наразі декілька. Голова міста переконаний, молодь, тим паче обдаровану, треба обов'язково підтримувати. У нас в місті активно реалізуються три стипендіальні програми. Перша направлена на соціально незахищених школьників, школьників, які потребують особливого уваги. Вторая – це одарені школьники, там чотири направлення. І одарена молодь. З хлопцями третьої категорії мені сьогодні вдалося пообщатися. Встреча произошла такая продуктивная. Стипендії міської ради талановиті юнаки отримують уже не перший рік. Розмір цієї фінансової допомоги поступово збільшують. Активні представники молоді від 14 до 35 років в номінаціях «Фізична культура та спорт», «Культура, освіта та молодіжна політика» отримують щомісячне заохочення в розмірі 800 гривень. Цьогоріч розмір стипендії зріс майже вдвічі. Ольга Петренко, Євген Бачив, телеканал «Донбас». На цьому час прощатися. На все добре.